Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І у нашій студії ми вітаємо Леоніда Ємця, народного депутата, фракція «Народний фронт». Доброго вечора, пане Леоніде. Кінець року, і давайте розпочнемо нашу розмову півгодинну з речі, яку багато аналітиків, експертів, народних депутатів, які були у нас у студії, називають однією із найбільш фундаментальних. Зміна виборчого законодавства, так? На початку листопада Верховна Рада України у першому читанні на грані фолу, так? Тому що свої голоси віддали 226 народних обранців, проголосувала за законопроект номер 3112, співавтором якого ви є, так? Що би мав поміняти цей виборчий кодекс? Він би мав повністю змінити правила гри політичні тут, в Україні? Дивіться, в чому проблема сьогодні парламенту і всіх парламентів, які були за весь час існування України як незалежної держави? А в тому, що центр прийняття рішень знаходиться де завгодно, тільки не всередині парламенту. Парламентом керують з різних вулиць, чи то з Банкової, чи то з Грушевського, з різних країн, з Росії. Там навіть сьогодні в парламенті є група депутатів, які мають цілі фракції, які по великому рахунку є просто філіалом єдиної Росії Путіна і здійснюють абсолютно антиукраїнську діяльність в нашому парламенті. Іншими фракціями дослухаються до інших країн, хто до європейських, хто до Сполучених Штатів, хто дослухається до окремих олігархів, які знаходяться як всередині нашої країни, так і в бігах поза межами нашої країни. Власне, проблема в тому, що центру прийняття рішень немає. Тому постійно виникає питання, чи здатен парламент підтримати те чи інше необхідне для держави питання. І відповіді теж немає, бо це питати у парламенту немає ніякого сенсу. Парламент просто не знає, які вказівки він отримає для голосування. Рядові депутати просто навіть не здогадуються, навіть за день до того важливого голосування. Це часто буває з питаннями бюджету, з питаннями законів, які мають стратегічний характер для нашої держави. Це якщо ми говоримо про глобальні проблеми. Тепер проблеми локальні. П'ятницю достатньо включити засідання Верховної Ради, щоб побачити, наскільки низька дисципліна у народних обранців. Ви маєте про майже відсутність, так? Абсолютно. В п'ятницю, в середу. В четвер, коли треба голосувати, їх збирають по всій планеті, навіть не по лише території України. І, слухайте, можна, звичайно, приймати пропозиції, які зараз лунають, штрафувати нардепів за прогули під час засідання. Або штрафувати їх за неперсональне голосування. Так, ми можемо дати такі милиці парламенту, і він на цих милицях з точки А в точку Б умовно якось доковиляє. Але ж нам потрібен інший парламент. Робочий, дієздатний, здоровий, професійний, відповідальний. Дивіться, щоб наші телеглядачі розуміли, тобто те, що дали 226 голосів, це самі депутати не зрозуміли? Я вам скажу так. Перше, всі політичні сили, йдучи на вибори, обіцяли, що буде у нас закон про відкриті виборчі списки. Так. Власне, якщо порахувати просто кількість тих політичних сил по мандатах, це більше 300 голосів. Здавалося б, з головою достатньо не те, щоб прийняти закон, поміняти конституцію достатньо. Але чим ближче до справи, тим менше у депутатів, присутніх в парламенті, бажання міняти діючу систему. Бо вони за нею обиралися. Тому що вони не бачать можливості без корупції, гречки, без купівля місця в списках політичних, вони не бачать для себе перспективи знову стати депутатами. І тому голосувати в цілому за закон вони не планують. В першому читанні це була спроба зробити таку красиву мину при поганій грі. Дивіться, відразу після голосування ви заявили, що ви прогнозували, що будуть тисячі правок. Так і є. Тобто ви вважаєте, що ваш законопроект є недосконалим, якщо будуть тисячі правок? Ні, питання внесення тисяч правок не для того, щоб зробити законопроект той чи інший більш досконалим. Це одна із маніпуляцій для зриву самого законопроекту. Тому розгляд його затягується на тижні, а то, можливо, і навіть і на місяць, якщо ми говоримо не про сесійні тижні, а про реальні фактичні дні.
то, власне, на сьогодні це другий за кількістю поправок взагалі за історію України законопроект. Перший був це кодекси, але там, слухайте, три кодекси не можуть порівнятися з одним законом, кодексом про вибори. Дивіться, ви як народний депутат, ви досить є активним у поданні законопроектів, які стосуються там поля, площини чи сфери виборчого законодавства, так? В тому числі. В тому числі. Перед цим законопроектом, за який проголосували 226 депутатів, ви кількома тижнями раніше подавали інші два законопроекти, так? Це ми які були б не проголосовані у парламенті? Один законопроект, угу. Це той, який ми з паном Чумаком і з іншими депутатами пропонували, який би стосувався виключно виборів народних депутатів. Бо кодекс – це більш широкий в поняття. Плані правовідносин, охоплюючий нормативний акт. Тому кодекс визначає повноваження і Центральної виборчої комісії, він торкається місцевих виборів, він вирішує ряд питань, пов'язаних взагалі з виборами в нашій країні. А то був закон про парламентські вибори, і я вам скажу, що той закон був таки більш досконалий, бо він був більш спеціалізований. Навіть до цього закону про кодекси, навіть я вніс разом з колегами від опори десь більше сотні правок, тому що там є над чим попрацювати, бо ну, ми хочемо зробити його реально працюючим. Власне, тоді ми і не розраховували, що дійде мова до кодексу. Це був альтернативний варіант розвитку подій, тому що зрозуміло, що якщо ми хочемо результату, то варто було б зосередитись саме на спеціалізованих законах, який би стосувався виборів народних депутатів. Але, знову ж таки, кажу, небажання парламенту діючого змінювати правила обрання себе любимих призвело до того, що перший законопроект був скасований. І коли вже на другий законопроект у нас була ситуація мітингу під Верховною Радою, ситуація того, що ми вже залучили медіа і суспільну увагу до конкретних депутатів, тому що всі ці депутати не лише політичні сили, всі депутати, які в рамках політичних сил йшли на вибори, обіцяли відкриті списки. Тому сьогодні не стоїть питання, треба відкриті списки чи не треба. Хоча соціологія показує, що люди категорично за саме відкриті виборчі списки. Стоїть питання для конкретного народного депутата, він виконує взяті на себе обіцянки чи прийшов збрехати. Бо ну тут все ж дуже просто. Якщо тебе обирають, тому що ти обіцяєш в тому числі і прийняти закон про відкриті виборчі списки, а потім, коли ти став народним депутатом, ти відмовляєшся робити обіцяне, ну ти брехун. І інших альтернатив я просто не бачу. Значить, ти скористався людською довірою, обманувши їх, запропонувавши їм обрати себе як представника, пообіцявши, що ти як законотворець і законодавець зробиш реальними прийняття якихось конкретних законів, в нашому випадку відкритих виборчих списків. Потім став депутатом, сказав, вибачте, от все, що обіцяв, прощаю, проїхали, все, я вже не готовий голосувати. Ну, тоді люди мають для себе чітко визначитись хоча б по цих персоналіях. Хоча варіантів, де ми ну, складаємо лапки і кажемо, що ну, не пройшло, ну, я просто не бачу. Тому що, якщо ми цього не зробимо, повернутися до питання відкритих виборчих списків в наступних скликаннях буде нереально. Тому або пан, або пропав. У нас є можливість саме цим парламентом змінити законодавство і забезпечити наступний парламент без корупції і з центром прийняття рішень саме в парламенті. В парламенті ви сказали так, тому що на початку листопада лідер Народного фронту Арсеній Яценюк, він закликав перейти до Європейської парламентсько-президентської республіки, так? Ну, я би тут ще далі рухався і не переходив би на варіанти напівзаходів. До парламентської республіки це було б більш правильною пропозицією. А яку роль би мав відігравати президент? Власне, президент в парламентській республіці відіграє роль міжнародного ВІП-перемовника. Він говорить від імені держави з міжнародними організаціями, з міжнародними лідерами. А сьогодні це ну, об'єм роботи надзвичайно серйозний, як в тій кількості роботи, яку треба докласти, так і в тій відповідальності, яка лягає
на цьому напрямку, тому що не можна бути країні, яка відсторонена від своїх міжнародних партнерів. Ця країна не має перспективи, особливо коли ця країна знаходиться в стані фактичної війни із набагато більш потужним противником, і нам сьогодні бути в абсолютній домовленості і контакті з міжнародним партнером – це питання виживання. Тому жодним чином це не зменшує повагу до органу такого, як президент в парламентській республіці. Коли був той самий з'їзд Народного фронту, про який я вже згадував, Арсеній Яценюк, він заявив, що партія піде і на президентські, і на парламентські вибори 2019 року. Коли ми подивимося в рейтинги, наприклад, політичних сил, то Народний фронт має дуже низький рейтинг, якщо там не говорити, майже там 1% чи 2%. Партія буде переформатовуватися, чи буде йти разом з блоком Петра Порошенка? Як це буде виглядати, якщо ці розмови вже ведуться? Ну, на сьогодні абсолютно без поняття. Я дуже сумніваюся, що можливо якийсь спільний похід Народного фронту і блоку Петра Порошенка. Чесно, не бачу, навіщо це потрібно блоку Петра Порошенка. Ви абсолютно означили на сьогодні рейтинги і особливого бажання від блоку Петра Порошенка до об'єднання, ну, очевидно, немає. Народного фронту? З Народним фронтом саме. Тобто блок Петра Порошенка не хоче об'єднуватися з Народним фронтом, чи Народний фронт не хоче об'єднуватися з блоком Петра Порошенка? Я взагалі зняв би це питання як безперспективне. І не лише на сьогодні, а в принципі. Тобто розмови ще не ведуться всередині Народного фронту, як буде йти розмови на вибори? Розмови велися дуже довго, ще до початку цих виборів. Я не говорю з блоком Петра Порошенка, так? Там, наприклад, об'єднуватися чи не об'єднуватися. Чи велися розмови, як Народний фронт буде йти на наступні парламентські вибори, так? Тому що залишається, ну, буквально вже 2 роки, вже менше, ніж 2 роки. У 2019 році пройдуть парламентські вибори. І як це буде відбуватися з боку Народного фронту? Чи це буде ребрендинг партії? Не знаю. Я депутат-мажоритарник, обраний в центральному окрузі нашої країни. Маю ряд зобов'язань перед виборцями, які обіцяв зробити, і частина, більша з них, вже виконана. Власне, закон про відкриті виборчі списки – це теж одна із тих обіцянок, які я обіцяв зробити. Ну, законопроект ми розробили і внесли, тепер питання – домогтися голосування за нього. Інші обіцянки, такі як, наприклад, конституційна скарга. Ну, я вважаю, що це, мабуть, основне, чим має пишатися це парламент цього скликання. Бо за всі роки свого існування у українського громадянина шансів звернутися до Конституційного суду не було. Тому що для цього, ну, я нагадаю, хто раніше, от, всі 20 років, міг звернутися до Конституційного суду, був суб'єктом звернення. Це або президент, або Верховний суд в цілому через пленум, або 45 нардепів. Навіть не один, не два, 45 треба було знайти народних депутатів, щоб мати можливість звернутися до Конституційного суду. Зрозуміло, що звичайній людині знайти підтримку 45 народних депутатів – це нереально було. А той законопроект, який я вніс цього року, який був проголосований в Верховній Раді, він дозволяє тепер кожному громадянину, якщо він вважає, що закон прийнятий парламентом суперечить його конституційним правам, якщо він вважає, що указ виданий президентом суперечить його правам, якщо він вважає, що рішення Кабінету міністрів теж суперечить його правам, він йде в суд і потім звертається до Конституційного суду напряму. Напряму. Це, ну, унікальний інструмент. Піде цей парламент, забудуться прізвища, хто в парламенті, забудуться прізвища президентів. А конституційна скарга залишиться з українцями назавжди. Цей рік, він взагалі, коли ми говоримо про підсумки року, він достатньо був багатим на події. І от під кінець року дуже багато засобів масової інформації говорили про так звану війну правоохоронних органів. Так? Як ви взагалі можете прокоментувати це, що сталося і досі відбувається в країні? Там війна між ГПУ, НАБУ. Ну, перше, я вважаю, що саме формулювання, воно, м'яко кажучи, є некоректним. І як юрист я вас абсолютно запевняю, війни між органами державної влади і їх представниками в країні бути не може. Тому що в Конституції чітко записано, ця людина може діяти так, як вона хоче, якщо це не заборонено законом. Державні інститути і державні органи діють виключно в межах і в спосіб, визначений Конституцією і законом. Тому влаштовувати війни,
миритись, ругатись, вони не мають можливості і повноважень. Якщо ми говоримо про правоохоронні органи, якщо є ознаки скоєння злочину, будь-ким, вони зобов'язані це питання порушити і довести його до суду. А суд має прийняти рішення. Тому, коли я чую, як хтось говорить, що органи ругаються, а потім, вибачте, органи миряться, а іноді це навіть звучить з уст очільників цих органів. Про мир ще не йшла мова, так? І ругатись вони не мають можливості, вони мають виконувати закон. Якщо прокуратура отримала інформацію про вчинення злочину, вона має розслідувати це питання і передати до суду. А якщо НАБУ в межах своєї компетенції теж отримала інформацію про вчинення злочину, має розслідувати і довести. Ну, дивіться, беремо, наприклад, такий факт, як ситуація, яка склалася навколо чиновниці Державної міграційної служби України. Так, там ГПУ затримала агентів НАБУ, тому що, мовляв, вони діяли не в межах своїх повноважень. Чи там, наприклад, вони переступали Кримінально-процесуальний кодекс України. Так, вони провокували хабар. Це не можна назвати війною? А НАБУ говорило, що вони діяли в межах своїх повноважень. Слухайте, війна – це коли хтось має на меті нанести шкоду органу. А в даному випадку… ГПУ теоретично могло нанести шкоду НАБУ. ГПУ не може нанести… агентів. ГПУ не може нанести шкоди НАБУ. Шкоду можуть нанести конкретні працівники Генеральної прокуратури або Національного антикорупційного бюро, які вийшли за межі своїх повноважень з особистими планами і зисками і використали своє службове становище для того, щоб отримати задоволення власних інтересів. Особи, не органи. Органи не можуть воювати. Органи можуть діяти лише в межах своїх повноважень. Так що ГБУ бачить, що НАБУ скоїв злочин, воно зобов'язано розслідувати це питання. Воно не може сказати, ой, вибачте. Але органи уособлюють люди, ви погоджуєтеся? Ні, органи – це органи, а люди – це люди. І якщо… Ні, пане Леонід, то за вашою логікою, люди, вони існують відокремлені від органів, чи як? Ні, коли ви говорите війна між органами, угу, такого не існує. Може бути між відомством? Не між відомством, між людьми. Люди, які працюють на посадах цих відомствах, мають мати якісь свої особливі зиски. І тоді вони використовують своє службове становище для того, щоб цими зиски задовольнити. От коли ми говоримо про Державну міграційну службу України, чиновницю Державної міграційної служби України, хто де мав який зиск? На даний момент дати кваліфіковану відповідь неможливо, бо ми не володіємо всією сукупністю інформації. Але якщо працівники НАБУ вважають, що там був скоєний злочин, вони зобов'язані його розслідувати. Якщо при цьому вони самі порушили закон, то їх дії теж мають бути розслідувані. Альтернатив немає. Порушувати закон не можна. А питання в тому, чи порушували вони закон, ну ми відповідь на нього можемо отримати лише по завершенню розслідування і передачі справи до суду. А коли ми зараз намагаємося для себе зробити якісь теоретичні викладки, ну це не красить ні нас, ні, власне, не дає нам ніякого результату. Ми можемо щось собі придумати, але фактично інформацію ми на даний момент не володіємо. Ні у вас, ні в мене немає доступу до матеріалів слідства, щоб зараз достеменно сказати, чи були ознаки, точніше не ознаки, а дійсно, чи достатньо тих доказів, щоб говорити про вчинення злочину. Більш того, до вердикту суду не буде. Я про що кажу так важко і юридично? Я кажу, ви юрист. Я так? Юрист. Так. Ви юрист, ви зазначили, і тому дуже цікаво буде почути вашу думку. Ви говорите, що війни відомств немає. Є, наприклад, там якісь… Не відомств. Може бути війна людей у відомствах, а відомства воювати не можуть в принципі. Немає. От, наприклад, ці всі відео, які на переміну показувало НАБУ, ГПУ, для чого це все робилося? Ну це ж відомства показували, це не люди. Показували не відомства, показували очільники. Люди. Ні, показували люди. Хтось дав вказівку. Перших це відео зробити. По-друге, це відео продемонструвати. Це ж конкретні люди. Тому не можна звинуватити відомство. Відомства не несуть відповідальності за українським законодавством. Тобто ви не думаєте, що цю вказівку там, наприклад, давав Юрій Луценко чи пан Ситник? Все може бути. Але це можна достеменно говорити лише проти розслідування. Після розслідування. На даний момент можна сказати, все може бути. Якщо ви говорите, чи правильно, що відомства влаштовують боротьбу, ну, як, знаєте, на неюридичний кшталт ми будемо говорити, то я вам скажу,
що відомства, якщо вони не керуються інтересами особистих людей окремих, вони не можуть влаштувати боротьбу. Коли ми говоримо про боротьбу, очевидно, що є змагання особистостей. І питання лише в тому на сьогодні, чи ці особистості діють в межах закону, чи вийшли за межі закону. І відповідь, хто конкретно порушив закон і вийшов за його межі, і відповідно має понести відповідальність, ми зможемо отримати лише після завершення цієї боротьби. Називаємо. А хто арбітром може виступити, на вашу суд? Думку? Суд. Це не на мою думку. У нас арбітр один єдиний в країні – суд. І ніхто не може за суд виконувати його функцію. Апріорі це передбачено Конституцією. Може бути якась суспільна думка, але коли ми говоримо про відповідальність конкретно, то це залежить виключно від суду. Часто говорять, що суд в нас є заангажований, так? І в залежності від ситуації він може стати на цю чи іншу сторону. Це не просто часто говоримо. Дивіться, в суді ж завжди є сторона і інша сторона, і суд-арбітр. І здавалося, після рішення суду має бути одна сторона задоволена, бо вона отримала рішення на свою користь. І, власне, рівень підтримки тоді суду мав би бути 50%. Плюс там, мінус там, якісь там варіації, але плюс-мінус 50%. Половина рішень приходиться на чию сторону. Але ми маємо рівень підтримки на рівень там 3%. Це що означає? Це означає, що навіть ті люди, які отримали рішення в свою користь, вони знають, якою ціною їм це рішення обійшлося, і не висловлюють довіри до рішень суду, які були на їх користь. Тому, я думаю, що це дуже конкретний приклад і дуже очевидний. Власне, в рамках судової реформи, що було запропоновано, і на чому ми наполягали, і що зараз буде реалізовано, от буквально в ці дні починається робота Верховного суду, це формування єдиної судової практики. От в чому корупція полягає в судах? Можливості отримати необхідне тобі рішення. От тобі не сподобалось рішення, яке прийняв суд по вашій справі, ти пішов до іншого судді або до іншого суду навіть і домовився там за корупцію або користуючись адмінвпливом на інше рішення, на свою користь. А потім у нас картина така. В апеляції два протилежних рішення різних, в касації теж є протилежні рішення. У нас бувало так в Верховному суді, навіть не те, що в рамках однієї палати, один і той же суддя умудрявся прийняти з різницею в місяць-два протилежні, по суті, рішення. Протилежні, бо законодавство дозволяло йому це робити. Бо раніше законодавство визначало, що суддя приймає рішення, виходячи з свого розуміння закону і права. От суддя каже, я за місяць переосмислив, законодавство і змінив позицію. І ніхто йому нічого не може на це відповісти, ні дисциплінарка йому не загрожує, нічого. Що ми зараз зробили? Єдину судову практику. В Верховному суді буде Верхня палата, яка буде приймати рішення щодо усіх типових справ. І всі суди нижчої категорії зобов'язані будуть виносити рішення типові лише в рамках цієї судової практики. Це означатиме, що через якийсь час, коли по всіх спорах типових з'являться оці єдина судова практика, не буде сенсу навіть судити. Відкриваєш закон, відкриваєш єдину судову практику і розумієш, рішення може бути тільки отаке. Отримати інше рішення вже можливості не буде. А це рубить корупцію в судах, просто під сам корінь, бо вона стає непотрібно. Отримати, купити необхідне тобі рішення вже не буде можливості. Пане Леонід, 22 грудня президент України Петро Порошенко вніс до Верховної Ради законопроект про антикорупційний суд. Так? І от сьогодні з'явився вже текст президентського законопроекту про цей вищий антикорупційний суд. Якою є на даному етапі позиція фракції «Народний фронт»? Чи ще не обговорювали, як голосуватимуть? Ми однозначно підтримуємо в рамках і вимог, і домовленостей з міжнародними партнерами створення антикорупційного суду. Я особисто завжди був і ініціатором, і особою, яка пропагує створення антикорупційного суду, бо я вважаю, що без окремого вищого антикорупційного суду буде неповноцінна антикорупційна діяльність. Тобто довести справу до суду недостатньо. Якщо це справа, яка стосується особливо серйозних чиновників, то високопосадовців, які мають можливості впливати через
свою поважність на суди, то нам потрібен окремий суд. І це буде той гештальт, який дозволить говорити про ефективність роботи антикорупційних органів. Бо без антикорупційного суду, як ми бачимо, ну, процент виходів справ, він мізерний. І, власне, ну, я не кажу про те, що всі справи, наприклад, які будуть подаватись НАБУ, вони будуть підтримані автоматично антикорупційним судом. Тобто це не буде лише, знаєте, додаток до роботи цих органів. Навпаки, я завжди наполягав на тому, що саме антикорупційний суд має стати тим мірилом, решетом, який буде перевіряти, ну, достатність доказів, які будуть зібрані. Це дисциплінуватиме і самі правоохоронні органи. Дякуємо Леоніду Ємцю, народному депутату, фракція «Народний фронт». Мене звати Любомир Ференц. Вже за кілька хвилин дивіться програму «Прайм». І дякую за те, що були з телеканалом АТР.